Сьогодні у космонавтів. Як бачать планети та хрипить Юпітер, НАСА привітало землян з Хеллоуіном, слабішими звуками космосу. Вчені виявили на місяці гігантську печеру, в якій зможуть жити люди. Перші унікальні кадри та вражаючі подробиці з місця подій. Марс може стати першим гірськолижним курортом Всесвіту. Чому саме? Дізнаємося вже за хвилину. Вітаю! У студії Космічної служби новин з вами я, Зорислав. Щотижня ми виходимо в ефір, щоб розповісти про останні відкриття та важливі події з космосу. На вас чекають прямі включення з різних куточків галактики та репортажі з місця подій. 4-та планета Сонячної системи не припиняє дивувати надзвичайними природними явищами. Детальніше в сюжеті нашого кореспондента з Марсу. Коли Марс буде колонізовано, проблем з зимовим відпочинком не виникне. Адже поверхня північної півкулі червоної планети покрита замороженим двооксом вуглецю. Його ще називають сухим льодом. В той час, коли на Землю приходить весна, в північній півкулі Марса також настає відлига. Лід на схилах починає розколюватися, і піски, що ховаються під ним, виходять на поверхню. На цих ділянках часто формуються красиві візерунки, що з космосу нагадують снігові дюни. Лише погляньте! А зараз на прямому зв'язку наш спеціальний кореспондент з Місяця. Аню, то як скоро ми зможемо поганяти по супутнику Землі? Вітаю, студія! Дійсно, завдяки цьому відкриттю ми стали на крок ближче до першої туристичної подорожі на Місяць. Зараз ми знаходимося біля входу в печеру, яку нещодавно зафіксували японські дослідники. Вчені припускають, що довжина гігантського тунелю – 50 кілометрів, а сформувався він приблизно 3,5 мільярда років тому у результаті вулканічної активності. В майбутньому порожнина цього тунеля може стати місцем для будівництва дослідної бази для астронавтів, адже печера захищає від коливань температури, радіації та падіння метеоритів. Ці фактори досі вважаються серйозною перешкодою для створення бази землян на Місяці. Ми продовжуємо слідкування за подіями на супутнику Землі. Студія. Дякую, Ані. Сподіваємося, що зовсім скоро в космічному просторі нас стане більше. Як відомо, звук в космосі не поширюється, але вчені знайшли спосіб почути голос Всесвіту. Яким чином? Розкажуть за мить наші кореспонденти з дослідницького шатлу. Для більшості людей міжзоряний простір видається холодним і безмовним. Але це не зовсім так. Під час експедицій до різних куточків Всесвіту космічні апарати зафіксували численні випромінювання. Коли вчені перетворили їх на звукові хвилі, то були просто вражені. Саме зараз ми пролітаємо біля Юпітеру і можемо послухати, як звучить найбільша планета Сонячної системи. Ще в далекому 1955 році астрономи виявили, що Юпітер випромінює колосальну енергію. Ці хвилі були зафіксовані у вигляді безладних радіошумів. Годинами, слухаючи тріск та шипіння планети, дослідники починали чути свист та клекіт пташок. А що почули ви в цих зловіщих звуках космосу? Непоганий саундтрек до фільму жахів. Поки вчені обговорюють з нас можливість другої місії на Плутон, ми дізнаємося, до яких погодних умов їм слід готуватися. Плутон залишається найхолоднішою планетою Сонячної системи. Його поверхня вкрита товстим шаром льоду. Температура на планеті опускається до мінус 200 градусів за Цельсієм. Ближче до центру Сонячної системи спостерігається тепла погода. На Венері – плюс 500 та пилові бурі, а на Землі, як завжди, від мінус 50 в Антарктиді до плюс 45 в Африці. Спонсор показу прогнозу погоди – какао-напій Space Quick. Space Quick зігріє навіть на Плутоні. На сьогодні це всі космічні події. Приєднуйтесь до Space Kids та слідкуйте за нашими випусками.
сонячного настрою та до наступної зустрічі в ефірі «Космоновин».